Повністю мебльований, з окремою кухнею та відремонтованими кімнатами. У Дніпрі для переселенців відкрили будинок матері та дитини. Тут з пожильцями працюватимуть психологи, а ще приходитимуть потенційні роботодавці. Знайшли кошти та допомогли з облаштуванням домівки спортсмени Дніпропетровщини і Харківщини. У нових оселях вже освоюються зо 30 мешканців. Як відсвяткували входини – далі у сюжеті. Зі сльозами на очах пані Вікторія з Ізюму згадує перші дні повномасштабного вторгнення та як вибиралася з рідного міста. Ми так виїхали, у нас упала машина, літали самоліти, машина утонула. Діти йшли пішком до Кам'янки, яку теж точно так же бомбили дуже сильно. Слава Богу, отець, який не мог приїхати в Ізюм, але він в Кам'янці зустрів їх. Сьогодні у жінки з чотирма дітьми на весілля у новому будинку матері і дитини у Дніпрі. Дуже радіє, що на її шляху трапились такі волонтери, які допомогли у скрутну хвилину. Я так скучала за своїм містом, це так непередаваємо, коли ти... Тебе не хочется ни разговаривать ни с кем, но ты скучаешь за теми родными, близкими тебе людьми, понимаешь, рядом особо нет никакой помощи, и ты сам. И когда ты так открываешь этот дом, и ты понимаешь, ты дома. Новий будинок на 300 метрів квадратних. Тут зробили косметичний ремонт, вмеблювали кімнати. На першому поверсі хол, кухня та спальня для старших жінок і тих, хто має інвалідність. На другому ж поверсі кімнати для відпочинку, окремо для дітей, окремо для жінок. Є ще дві кімнати, де сплять мами з маленькими дітками та санвузол. Одночасно в будинку може проживати до 40 людей. Наразі тут оселилося майже 30. Більшість – діти. Новосели турбуються про режим дня та зробили чергу відповідальних по кухні. Ми харчуємося спільно, як велика родина. У нас ніхто окремо не їсть. Ми ставимо ці два стола. Діточки в першу чергу у нас їдять діти. А потім вже матусі сідають. Кожна матуся чергує та відповідає за сніданок, обід та вечерю. Для приготування, каже Яна, є все – холодильник, меблі, піч. Та щодня наповнювати холодильник важко. Бували і тяжкі дні. Проте, зазначає, матусі тут винахідливі і можуть приготувати котлети для дітей навіть з паштетів. Так, перший пішов. Хто акуратно носить? Підтримують родини переселенців спортсмени з Дніпропетровщини та Харківщини. Разом з благодійниками вони і відкрили будинок матері та дитини. На все витратили майже 4 місяці та майже мільйон гривень. Наразі будинок винаймають. Оренду та утримання беруть на себе. А ще тут планують облаштувати дозвілля дітей. У нас в планах зробити тут дитячий майданчик спортивний. І не тільки спортивний. Я думаю, що та будівля буде розвиватися. І ми вже трішки... Згодом піднімемо питання про його викуп, я догадаю. В планах ще декілька таких домів зробити. Крім того, до організації новосілля долучилися і благодійники. Для переселенців накрили стіл у дворі будинку. А ще знайшли розвагу і для малечі. Пригощають їх солодкою ватою. З задоволенням ми будемо доставляти, допомагати сюди дітям і продукти харчування. І обов'язково ми будемо тут постійно робити якісь свята, тому що діти потребують свят, діти потребують гарний настрій. А на згадку про цей день діти створили футболку вдячності. Долоньками та українським стягом прикрасили її прямо на Станіславі. Слухай, як круче, ніж Дольче & Габбана, я тебе говорю. Наразі спортсмени у пошуках донорів для відкриття ще будинку, де прихисток знайдуть матусю з дітьми. Вікторія Вахрушина, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».